Перший раз за кілька місяців її вивезли за межі психлікарні, що на околиці Лондона. Вона бачить камеру 1+1 і біжить до неї просити українського консула про допомогу. Господин консул, пожалуйста, помогайте мені. У мене украли ребенка. В неї забрали телефон, щоб вона не могла подзвонити журналістам. Їй кололи сильні психотропні речовини, аби вона навіки забула, що колись жила в Україні. І головне, забула про свою доньку Настю. Анастасія, this is mama. Mama loves you very much. Really... Ми ніколи не предали тебе. Ми завжди з тобою. Ми заберемо тебе. Ми змогли побачити Марту Спаську лише тому, що караулили її під стінами суду. Ми 5 місяців тримають у цих лікарні, довідаються звідти впускати. Я тут для того, щоб довести, що в мене немає психічних розладів. І мене тримають тут всупереч закону. Довгі 150 днів свого ув'язнення Марта намагається довести, що вона не божевільна. Це підтвердив і незалежний англійський психіатр. Я не вважаю, що Марта страждає на серйозний психічний розлад, який вимагає того, щоб вона була затримана. Доктор Чакрабарті. І ось сьогодні довгоочікуваний суд. Вони визнали, що Марта може ясно мислити та доглядати за дитиною. Вона при здоровому глузді. Але сама жінка до нас не вийде. Лікарі заборонили їй спілкуватися з пресою. Їм дуже не сподобалось, що Марта дала інтерв'ю. Ми радіємо разом з молодою жінкою та її матір'ю. Але дарма. Через кілька днів з'ясувалося, молоду маму ніхто випускати з психлікарні не збирається. Чому англійські лікарі так вперто не хочуть випускати українку з психлікарні? Жінки переконані, на її доньку, 5-річну Анастасію Спаську, поклала око могутня соціальна служба Великої Британії «Докар Кансел». На підставі заяв сусідів Настю можуть просто відібрати у неблагонадійних українок. Для британської ювенальної системи вони надто легкі жертви. Марта Спаська, колишня українка, переїхала у Великобританію 10 років тому разом з матір'ю. Тут в неї народилася донька Настя. Кілька років тому місцева соціальна служба «Докар Кансел» надала Спаськім житло. Не дуже комфортне. Взимку тут дуже холодно та немає гарячої води. Але 96-річна сусідка написала на жінок кілька скарг. Ніби вони голосно слухають музику та не дивляться за маленькою Анастасією. Прийшов лист. Нас звинуватили в антисоціальній поведінці. А потім колишній чоловік Енесси, італієць Клаудіо, раптово запросив Спаських до себе на святкову вечерю. Після посиденьок мати та бабуся маленької Насті відчули себе дуже погано. Вони викликали таксі, щоб дістатися додому. Але їх відразу ж зупинила поліція. Марту та її 50-річну маму повезли робити наркологічну експертизу. Повела мене до іншої кімнати та сказала, що у мене в крові кокаїн. Інесу через кілька днів відпустили. А Марту вже 6 місяців тримають у божевільні. Її 5-річну доньку Анастасію поліцейські забрали. Жінки її більше не бачили. Коли в Британії заходить мова про порушення прав іммігрантів, та ще й з України, бажаючих допомогти не знайдеш. Ми дзвонимо англійському омбудсмену, уповноваженому з прав людини, якому Марта подала скаргу на порушення своїх прав. Представник, що веде цю справу, буде через 4 години. Через 4 години? Він буде через півгодини. Перезвоніть, будь ласка. Через півгодини. Ми не можемо обговорювати з вами цю справу. Британія надала Марті безкоштовних адвокатів, але вони постійно змінюються. До них неможливо додзвонитися навіть з волі. Доведена до відчаю жінка хоче одного – повернути доньку, отримати українське громадянство та повернутися до України. Я хочу повернутися обратно в мою родину, вместе з моїм ребенком. Вместе з моїм ребенком в Україну. I ask посольство, I ask the consul. I want to come back to Ukraine together with my child. Ми передали відео з Мартою в українське МЗС, але в цьому великому будинку доля колишньої українки нікого не зацікавила. Нам відмовили у коментарі. Жінка залишилася сам на сам з психіатром, який фактично вирішує її долю. Попереду ще 2 суди. Коли вони відбудуться, Марті не кажуть. Дякую вам. Будь ласка, допоможіть мені, будь ласка. Українське консульство, допоможіть мені.